Чітко позначені зони змагань і добра організація. Гідні призи. 8 команд-учасниць лише футбольного турніру. Це і для фестивалю районного масштабу добре, а тут фестиваль сільський. І всі футбольні команди – байковецькі, що самі організувались, кожна на своїй вулиці чи на кутках села. Ще й програма фестивалю неабияка. Після проведення фінальних змагань по міні-футболу буде вручення нагороди. Після цього команди будуть, є створені команди, тож вуличні команди перетягування линви, армреслінгу в трьох вагових категоріях. Після нагородження відбувається великий гала-концерт з участю художньої самодіяльності байковецьких майстрів мистецтв. Це є танцювальний народний аматорський колектив «Глорія Бай», байківчанка і запрошені гості з інших сіл, це і Смиковець, і з Глобичка. А також буде приймати участь наша солістка районного будинку культури Шарган, Люба Шарган. Після концерту відбудеться вселюдне запалення ватри. І коли ватра загорить і буде фейерверк, після цього ми будемо робити танці до упаду. Пристрасті, що вирують на футбольному полі в Байківцях, пристрастям Євро-2012 поступаються мало. Дуже-дуже так хотілося, чекали цього. Тільки цілий рік. Фестиваль супер, змагання. Ну, трошки так програємо, але нічого, боротьба є. Да. Дуже цікаво. Надіємося, виграємо. Поки що на третьому місці, але якщо от зараз програють, і ми виграємо, то ми входимо в фінальний турнір. Можуть бути за друге-третє місце. Подобається. Чим? Тим, що футбол грають. Наші виграють. Ми вболіваємо за Русанівку, там де ми живемо. Ну, поки що наша команда виграє. Ну, що ще сказати? Хочеться, щоб фестиваль завжди такий був. Так. Але щоб дощу не було. Саме для цього і робили фестиваль, каже сільський голова, аби бути ще згуртованішими. Бо тут хто б за кого не вболівав, всі вболівають за своїх, за байковецьких. Недарма ж і фестиваль назвали «Дзигабай». Ну і так воно повинно все крутитися. Я би не сказав, що це заглоба. Це, напевно, обов'язок сільського голови робити деколи такі дні, щоб громада могла втішатись і відпочивати. Це унікальний випадок, можна сказати, в Тернопільській області. Ще є в нас село Горошова в Борщівському районі. Ну, там специфічний фестиваль, всі ми знаємо, на Маланки вже не один рік. А Байківці – це, в принципі, перший приклад, коли село самоорганізувалося, організувало прекрасний фестиваль своїми силами, своїми зусиллями. І це, я вважаю, що дуже важливо, бо в нас час непростий. Люди зневірилися, розчарувалися в багатьох речах, і, власне, коли вони мають можливість в чомусь згуртуватися, організуватися, це дуже добре є, і це показник, бо ми всі називаємо сільські громади, але реально тих громад нема. От в Байківцях є громади. Байковецька сільська рада чи не єдина на Тернопільщині, яка не просто заробляє сама на себе, а є донором районного бюджету. Відтак дозволити собі проводити свій сільський фестиваль може далеко не кожне село. На жаль, влада сьогодні в недостатній мірі надає фінансову підтримку цим місцевим громадам. На папері, скажімо так, вона існує, але згідно бюджетного кодексу всі сільські ради, в принципі, дотаційні, а яка сільська рада має, заробляє сама кошти, ті кошти вилучаються, перерозпиляються інші. Тобто немає сьогодні стимулу сільським громадам заробляти кошти. Тому це дуже велика проблема, що бюджет формується зверху донизу, а не знизу доверху. Тому, власне, коли десь ми змінимо цю систему, яка сьогодні існує в державі, тоді таких громад, як в Байківцях, буде набагато більше, які будуть залежати самі від себе, які те, що заробили, те зможуть потратити. Чи на відновлення клубу, садочку, чи на організацію фестивалю.